Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось уже 76-й тиждень Україна стоїть в борні із російським агресором в умовах повномасштабного військового вторгнення. Знову російські ракети долітають по всіх містах і селах нашої батьківщини. На лінії фронту йдуть тяжкі кровопролитні бої. Наші дівчата і хлопці мужньо боронять свою батьківщину. Багато ми маємо поранених, які прямо потребують особливої нашої уваги, лікуються в різних куточках нашої батьківщини і за кордоном. Але особливо страждає південь України. Наша Одеса оговтується від потужної ракетної атаки. Цікаво, що зруйнування Спасо-Преображенського собору Української Православної Церкви Московського Патріархату стало спільною трагедією усіх мешканців Одеси і теж цілої України. Всі мешканці цього мужнього портового міста об'єдналися для того, щоб підтримати один одного в таких важких обставинах. Наша церква долучилася до ліквідації наслідків цієї атаки, і ми раді протягнути нашу руку допомоги нашим православним братам і разом лікувати рани, разом боронити нашу батьківщину. І сьогодні ми хочемо вкотре сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Донецькому екзархаті для дітей організували літній табір. Участь взяли 30 дітей з Донеччини та Дніпропетровщини під проводом отців Селезіан. Впродовж тижня хлопці та дівчата розважалися на одній із баз відпочинку неподалік міста Кам'янське та мали чудову можливість весело і цікаво провести час. Частина учасників табору є внутрішньопереміщеними особами, яким на початку повномасштабного вторгнення отець Олег Ладнюк допоміг евакуюватися з їхніми родинами. Родини загиблих героїв здійснили прощу до Свято-Успенської Унівської лаври. Паломництво організували капелани Центру військового капеланства Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Участь взяли 60 людей, учасники прощі помолилися божественну літургію, вийшли на Чернечу гору, побували біля чудотворного джерела та молилися молебень до Пресвятої Богородиці біля Унівської чудотворної ікони Матері Божої за наших героїв і перемогу. У ніч на 23 липня російські ракети вдарили по Одесі. Руйнувань зазнали Свято-Преображенський кафедральний собор, дім вчителя, житлові будинки та багато інших будівель. Загалом було пошкоджено 25 пам'яток архітектури. Поранення отримали 19 людей, двоє людей загинули. За 9 днів російські атаки пошкодили або знищили 26 об'єктів портової інфраструктури та 5 цивільних суден. У Греції провели християнський табір для українських дітей. Проводила його церковна спільнота Святого Миколая в Афінах. Впродовж тижня діти молилися літургію, відвідували катехізації, брали участь в різноманітних естафетах, конкурсах та іграх. Співали українських пісень, вивчали банси і купалися в морі, а також мали можливість представити свої таланти, якими їх наділив Бог. Екзарх Харківський владика Василій Тучапець освятив і передав черговий автомобіль для потреб Збройних сил України. Транспортний засіб було придбано. Стараннями священика Харківського екзархату отця Юрія Целепа кошти на придбання транспорту пожертвували добродії з Ізраїлю та Італії. Екобюро Української греко-католицької церкви відправило фуру питної води до Береслава. На деокуповану Херсонщину привезли вантажівку з Арваницької мінеральної води. Вантаж був переданий в межах екосоціальної ініціативи «Вода для життя» за підтримки Віденської школи танців «Елмаєр» та за сприяння Святої Варвари УГКЦ у Відні, Марійського духовного центру «Зарваниця» та Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Булася щорічна зустріч партнерів Карітасу України. Під час події обговорили наступні кроки допомоги постраждалим від війни. Панельна дискусія розпочалася з молитви, яку провадив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Участь в дискусії також взяли генеральний секретар мережі організації Карітас Інтернаціоналіс Алістер Датон, заступник голови офісу ОКГВ ООН в Україні Джеймс Везерел, посол Канади в Україні пані Лариса Галадзе та віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Росія масовано атакувала Україну ракетами. Під ударом опинилися всі області України. Під час масованої ракетної атаки протиповітряна оборона України працювала на різних напрямках. За даними Генштабу, сили оборони за добу знищили 40 російських крилатих ракет. Особливу увагу в цих днях, молитовну увагу, душпастирську,
наша церква скеровує до нашої мужньої молоді. Яр війни впав головно на плечі наших молодих дівчат і хлопців. Наша мужня молодь захищає батьківщину, але теж лікує рани війни в тилу, опікуючись потребуючими. Наша молодь є осердям потужного волонтерського руху. В цих днях делегація української молоді відбула до Лісабону для того, щоб взяти участь у Світовому дні молоді. Майже 500 учасників, як з України, так і з-за кордону, візьмуть участь у тій світовій молодіжній події католицької церкви. Ми знаємо, що Світовий день молоді завжди є особливим моментом і простором євангелізації. Коли молоді люди з різних куточків світу разом можуть переживати присутнього між нами воскреслого Спасителя. Особливо, коли бути християнином стає сьогодні викликом. Бути християнином означає часом іти проти течії секуляризованої культури, яка часами відкидає християнські вартості. Світовий день молоді стає моментом взаємного підсилення, діленням досвідом віри, моментом зцілення ран, які сьогодні носить у своєму серці, у своїй душі молода дівчина чи молодий хлопець. Українська молодь, яка бере участь у цьому Світовому дні молоді, по-особливому, мабуть, переживатиме цей момент. Цікаво, що під час відвідин нещодавніх України майбутнім кардиналом, його емінецією Америко Агіаром було засвідчено, що особливістю програми цього річного Дня молоді буде момент слухання молоді. Не так щось молоді будуть говорити, але єпископи, священники і вся католицька церква хоче послухати молодь, хоче почути голос молодих дівчат і хлопців. Українська молодь має що сказати. Має що сказати своїм ровесникам. Має що сказати католицькій церкві. Має що сказати цілому світу. Українська молодь хоче бути почутою. Хоче розказати про біль і втрати, які переживають сьогодні українці. Українська молодь хоче розказати сьогодні цілій католицькій церкві, що означає бути християнином в умовах війни. Але українська молодь теж хоче, щоб її не тільки чули, вислухали, але й почули. Те ділення біллю для наших дівчат і хлопців буде моментом зцілення ран. Ми сьогодні просимо світову громадськість Вселенської церкви: послухайте голос української молоді. Обійміть тих дівчат і хлопців, які в своїй душі, теж на своєму тілі, носять рани війни. Нехай Світовий день молоді буде моментом, коли ми скажемо «ні» російській агресії, коли ми засудимо вбивство невинних цивільних в Україні, моментом молитви за викрадених дітей, моментом, коли разом будемо просити у Господа Бога справедливого миру для України і для світу. Боже, благослови Україну! Святіше Отче, поблагослови українську молодь, яка хоче Тебе зустріти в Лісабоні. Боже, поблагослови нашу багатостраждальну українську землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!